понеділка по п'ятницю обговорюємо одну з найактуальніших тем нашої дійсності. О 17.10 у прямому ефірі програма «Тема дня» зі Світланою Угнівенко. Сьогодні говоримо про те, чи зобов'язані батьки платити внески на потреби школи або дитячого садка. Що робити, якщо вас шантажують і вимагають гроші у фонд навчального закладу, який відвідує ваша дитина. Телефон прямого ефіру 096-447-1303. Радіо Дніпро. Вітаю всіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У Кривому Розі у дитячому садку номер 183 вимагають благодійні внески від батьків. Тих, хто відмовляється платити, називають боржниками та зневажають у чаті батьківського комітету. Про це 28 жовтня у соцмережах повідомили Тетяна Піронкова та Тетяна Ковальська, мами дітей, які відвідують цей дитячий садок. Що робити, якщо у вас вимагають гроші у фонд школи або дитячого садка? Про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це Наталія Давидова, викладачка кафедри цивільного права та процесу Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, адвокат. Вітаємо вас. Доброго дня. Ми працюємо у прямому ефірі, то, шановні наші радіослухачі, долучайтеся до нашої розмови, телефонуйте за номером 096-447-1303 та ставте свої запитання. Також можете надсилати нам свої історії, коментарі або запитання у мережу Viber за цим же номером 096-447-1303. І розпочнемо з коментаря Тетяни Піронкової. Вона виховує трьох дітей. Відмовилася платити у фонд дитячого садка, тому що не вистачає грошей і немає ніякої звітності, куди йдуть ті кошти, які здають батьки. Нет возможности сдавать благотворительные взносы. Немає можливості платити благодійні внески. І навіть коли я намагаюся здати кошти, звітів ніколи немає. Тільки но починаєш просити звіт, на що витрачаються кошти, проти мене виступають батьки, ображають, принижують мене і моїх дітей. Приниження, униження мене і моїх дітей. Саме через відсутність звітів про те, куди витрачаються кошти із фонду садка, перестала платити і Тетяна Ковальська. 500 гривень зараз – це 700 гривень вступительного взносу. 500 гривень, зараз це 700 гривень вступного внеску. Приходиш із чеком і твою дитину зараховують. Плюс 20 гривень у фонд садка і плюс 20 на групу. Моя дитина перейшла до іншої групи, я заборгувала по фондам. Мені виставили борги і оприлюднили цю інформацію у батьківському чаті. Чат родительський. Завідувачка садка Тамара Семенова каже, що ніяких внесків у фонд не вимагала. Більше того, створила спеціальний рахунок і збирає кошти на розвиток установи. Перераховувати кошти можуть всі охочі, навіть абсолютно сторонні люди, говорить Тамара Семенова. Кожна група збирала там по 15 чи по 20 гривень на миючі засоби. В даний час я це змінила. Я одразу це змінила. У нас, во-первых, миючі засоби нам поставляє районо. Во-вторых, ми створили свій благодійний, ми так називаємо його, благодійний фонд, але він називається рахунок, і це добровільно. Воно передбачено чинним законодавством. Не усім батькам сподобався такий відкритий рахунок. І шестеро мам написали скаргу на завідувачку у департамент освіти. Там створили спеціальну комісію. Слухаємо коментар Наталії Намінат, начальниці відділу Криворізького департаменту освіти. Працює комісія, після роботи комісії будуть розглянуті висновки і надані рекомендації для того, щоб ліквідувати або усунути певні порушення, якщо вони будуть. Це ж друга комісія. Перша працювала в липні цього року комісія. За результатами були зроблені висновки і відповідальні особи, які допустили порушення, були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. І поки ми слухали цю історію, яка сталася у Кривому Розі, у групі «Освіта Дніпра» у Фейсбуці з'явився допис від Марини Бойко. Цитую.
У школі номер 35 директор примушує всіх батьків здавати у фонд школи 50 гривень плюс 300 гривень на охорону. Якщо батьки відмовляються платити, вона тисне на класного керівника за те, що вона погано проводить серед батьків роз'яснювальну роботу. Ось такі дві історії. І в мене до вас, пані Наталя, таке запитання. Чи можна вимагати кошти від батьків на потреби школи або дитячого садка? Що про це написано у законодавстві України? Доброго вечора ще раз. Дякую за запрошення. З приводу вашого питання. Однозначно це ні. По-перше, слід зазначити, що стаття 53 Конституції України нам гарантує, що освіта у школах та садках державної комунальної власності є безкоштовною. Такі вимоги встановлені також у статті 3 Закону України про освіту. Тобто вимагання коштів адміністрації закладу, чи це директор, чи завуч школи, в тому числі вчителя, це є незаконним і тягне за собою кримінальну відповідальність. Тобто якщо вимагають гроші, можна прийти, сказати, ось така стаття, показати вчителю, директору, сказати, що це порушення закону, так? Ну, вважаю так. По-перше, агресія, вона породжує агресію, так? Тому краще, ми все-таки демократична країна, краще починати зі слів. Повідомити директору, що дійсно там немає грошей, наприклад, да? Це більше мені законодавство надає можливість безкоштовно. Якщо ж, в свою чергу, директор не реагує, да, то наступна дія – це, мабуть, письмовий запит до директора. Письмова заява, в якої чітко зазначити, грошей немає. Відповідно до статті 58-53 Конституції України та 3 Закону України про освіту, маю право на отримання безоплатної освіти для дитини. А от чи можна брати гроші від батьків за їх бажанням? Так, можна. Зрозуміло, що дуже багато батьків бажають для своїх дітей найкращого навчання, парти, так, це підручники там з малюнками, а не з жовтою бумагою. От. Однак, якщо вже є допомога з вашої сторони для школи, то це обов'язково повинно бути у безготівковій формі. Якщо, наприклад, ви хочете надати товари, так, там фарбу. Для цього складається комісія, складається акт прийому передачі, ви зазначаєте кількість фарби, ціна даної фарби і передаєте цю фарбу на фонд школи. Тема дня зі Світланою Угнівенко. Телефон прямого ефіру 096-447-1303. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Ми сьогодні говоримо про те, що робити, якщо у вас вимагають гроші у фонд школи або дитячого садка. Отже, пані Наталю, якщо вас шантажують і вимагають гроші у фонд школи або дитячого садка, як потрібно діяти у цьому випадку? Ну, по-перше, факт вимагання потрібно якось зафіксувати. Або це може бути відео, аудіофіксація. Ну так, зараз всі з телефонами, смартфонами, з диктофонами, щоб були докази, так? Да, докази для звернення надалі для поліції. Тому що в будь-якому випадку ви будете описувати в заяві, які були вчинені правопорушення, і для цього потрібно буде надати докази обов'язково. Надалі, якщо шантажують, звертаємося знову-таки починаючи з доброго слова, да? Звертаємося до директора, кажемо, грошей немає, безоплатна освіта. Якщо надалі будуть факти вимагання, буду змушена звернутися до правоохоронних органів або до управління освіти, або до департаменту гуманітарної політики. Тобто якісь дії з мого боку однозначно будуть зроблені.
Надалі, якщо це, знову ж таки, звернення до поліції, це обов'язково докази. Бувають такі моменти, коли, наприклад, батьки ставлять перед фактом, що треба кошти на ремонт школи. Дуже часто це звучить, то, ну, по-перше, знову таки, да, грошей немає, ми на це звертаємо увагу директора. І також потрібно звернути увагу, що утримувач будівлі, в якій знаходиться школа, це районне управління освіти. І якщо щось зламалося, то директор повинен написати до цього управління заяву, і управління повинно відреагувати негайно. Тобто, якщо це капітальний ремонт, то управління створює спеціальну комісію, обстежує будівлю і визначається підрядник, і тоді починаються роботи. Тобто, без звернення директора ніяких робіт ніхто проводити не буде. Зі сторони батьків, що обов'язково? Це контролювати цей момент. Тобто, чи написав директор заяву до управління освіти? Чи були бюджетні запити, наприклад? Тобто, постійний контроль зі сторони батьків. І зараз з нами на прямому зв'язку Ольга Мейсон. Вона мешкає в Сполучених Штатах, і зараз ми дізнаємося від неї, чи платять там внески у фонд навчальних закладів. Пані Олю, ми вас вітаємо, слухаємо вас. Так, вітаю вас. В американській школі на батьківських зборах не можна почути таке наше звичне. Здаємо гроші на потреби класу. Якщо хтось попробує так заявити, то відразу ж отримає судовий позов від батьків. Ну, справа в тому, що вони гроші не збирають, а заробляють. Так собі, ненав'язливо. Ну, наприклад, була безкоштовна така в нас секція збігу в школі, і вона влаштувала захід з метою збору грошей на потреби. І мене відкрито так і оголосили. Батьків, друзів, родичів, сусідів запросили прийти на шкільний стадіон, заплатити $5, просто побігати разом з хлопцями пару годин. Як підсумок, 4 тисячі зібраних доларів. Хоча здати гроші в обов'язковому так порядку ніхто не просив. Просто всім батькам надіслали пару таких веселих рекламних листів по електронній пошті. Але якщо туго з грошима, можна було взагалі не приносити. І ще один спосіб такий – квитки на заходи. Всім глядачам на вході пропонують зробити внески. Рекомендована сума $5. Хто платив 5, а хтось і 100. Але були такі, звичайно, хто проходив безкоштовно. Як результат, зібрано кілька тисяч доларів на потреби школи за один вечір. І найголовніше, там до копійки звітують за витрачені гроші. Я іноді втомлююся читати їх докладні листи, що, куди і коли витрачено. Дякуємо вам, пані Олю. Нагадаємо, з нами на прямому зв'язку була Ольга Мейсон. Вона мешкає в Сполучених Штатах, і вона розповіла нам, як там платять внески у фонд навчальних закладів. Отже, пані Оля зазначила, що там до копійки звітують за витрачені гроші. Вона навіть іноді втомлюється читати ці докладні листи, що куди, коли витрачено. Пані Наталю, скажіть, якщо вже й платити, то як проконтролювати належне цільове використання коштів на потреби школи або дитячого садка? Так, дійсно, у нас відповідно до статті 30 закону України про освіту, заклади освіти зобов'язані забезпечувати на своїх вебсайтах, офіційних, тобто сайтах, да, відкрити доступ до інформації та документів, зокрема про річний звіт, про діяльність закладу. Тобто це означає, що школи повинні на своїх сайтах оприлюднити всю інформацію про фінансові звіти, тобто куди конкретно були потрачені гроші, наприклад, там фарба зеленого кольору у кількості там одна штука на покраску там полу у спортивному залі. І я вам скажу, з 2018 року дійсно я проаналізувала сайти шкіл, вони дійсно виставляють дану інформацію. Однак, якщо дивитися з юридичної точки зору, так, там, ну, тобто, наприклад, таблиця Excel або Word. Тобто немає на день ні підпису директору, ні на печатки, тобто не зрозуміло, це є офіційний документ або, ну, що це за документ взагалі.
І що слід зазначити, що от садочки, наприклад, то вони взагалі ігнорують статтю 30 закону України про освіту, ну і там найгостріший, скажімо так, збір готівкових коштів. Якщо ж також, ось, наприклад, бувають такі випадки, коли ми привели дитину до першого класу, і дуже часто директор каже, що потрібно купити або плазму, ксерокс. А після четвертого класу ця плазма кудись зникає, і знову приходять діти у перший клас, і знову потрібно купити. Так ось для цього батьки можуть створити інвентаризаційну комісію, прийти до директора, сказати, надайте, будь ласка, інвентаризаційну відомість. Ми хочемо побачити, що саме знаходиться на балансі даного класу. Тобто проаналізувати. І надалі, якщо батьки забажають, так, вони можуть купити. Якщо ж ні, і знову ж таки через обов'язково спеціальний рахунок або через фонд громадський, да, цей фонд. Тобто, правильно зрозуміла, кожен з батьків, який забажає знати, куди використовуються кошти, він може прийти, запитати, йому повинні надати цю відповідь, так? Або він на сайті, на сайті сам може це подивитися, або надіслати публічний запит до директора, тобто з конкретною сумою, надати копію даного звіту і ознайомитись. І нам на Viber надійшло запитання від радіослухачів, цитую, чи мають якесь право вимагати гроші з дитини-сироти, яка не має одного з батьків? Ну, ми вже відповідали на дане питання. Ну, можливо, перше, радіослухач до нас взагалі ще не доєднався. Немає значення, чи сирота дитина, чи ну, будь-якого значення немає. Наша освіта, вона безоплатна. Для, у любому, всіх, для всіх дітей. Сирота дитина чи не сирота, так. Для всіх дітей. Чи мають право на сплату грошей у фонд вважати боргом, який потрібно віддавати? От так, як ми почули з історії Тетяни Ковальської, їй виставили цей рахунок і називають її боржником, і вона повинна віддавати цей борг. Це так вимагає керівництво дитячого садка. Чи взагалі можна цю несплату назвати боргом, який потрібно сплатити, так. Ну, по-перше, ну, з юридичної точки зору директор взагалі ніяк не зможе навіть звернутися до суду. Тобто, яка підстава? Булись якісь взаємовідносини. Якщо казати про надання освітніх послуг, да, чи наявний договір на оплату даних послуг? Тобто, яка підстава сплачувати даний борг? І взагалі, звідки борг? Да? Тому що, знову таки, ми казали, що освіта безоплатна, тобто батьки не повинні взагалі нічого, навіть 15 гривень до фонду класу вносити. Тобто казати про борг в даному випадку це не є правильним, не є законним навіть. Якщо на людину звели наклеп у соцмережах за несплату у фонд, за це взагалі передбачена відповідальність, як ми почули зі слів Тетяни Піронкової, її публічно її ображають у чаті батьківського комітету. Самі ж батьки. Тут можна спробувати піти до цивільного суду і вимагати, по-перше, вибачення публічного та відшкодування моральної шкоди. Це дуже складний процес відшкодування моральної шкоди, насправді. Але скільки взагалі цей процес може зайняти часу? Довго, так? Півроку, може. Але, знаєте, довше. Для деяких людей це справа вже честі. Тут її образили і треба довести. Так, образи – це таке почуття. Це можна, знаєте, ще як приклад, ще один приклад – це написати заяву до поліції. Поліція, скоріш за все, перепише на дільничного інспектора, і дільничний інспектор повинен бути зробити роз'яснювальну та профілактичну роботу. Це такий тиск на батьків і деякий стрес. Ну, звичайно, ви сказали, піти до суду, заяву до поліції, це ж все може зіпсувати відносини із директором школи чи дитячого садка, і з іншими батьками, і це вже все переросте у булінг.
і закінчиться все тим, що людина просто забере свою дитину з навчального закладу, переведе до іншого. А це стрес для дитини, яка навчалася в одному колективі, потім її переїжджати до іншої школи. І Валку бояться в ліс не ходити. Так, але треба відстоювати свої відстоювати, права. Так, вважаю, що треба знати, по-перше, ви приклад для своєї дитини. Це саме практичний приклад. Дитина може побачити, як дійсно батьки відстоюють свої права, знають закони, так, відстоюють свої права. По-друге, булінг зараз в державі дуже активно контролюється. Вже є випадки притягнення до адміністративної відповідальності. А взагалі можна так це назвати булінгом? Коли так, дитину і коли і батьківською, це також булінг? Так, так. І батьки, і дитина і будуть притягаються до відповідальності, ну, до відповідальності притягнуть батьків. Взагалі, то дитина ж не несе ще відповідальності. Однак це хороша, дуже гарна така можливість показати, що держава захищає права своїх громадян, і, ну, тобто, батьки можуть цим користатися, цими можливостями. Чи мають батьки відмовитись від внесення коштів на вимогу директора, вчителя чи іншого представника навчального закладу? От можна так сказати, ні, я здавати фонд школи або дитячого садка гроші не буду. Так, можуть. Дійсно, тут розумієте, от я бачу, зараз дуже багато громадських об'єднань формується, наприклад, батьки СОС в Києві, дана організація. Дуже цікаво. Відома організація. Так, відома. Дійсно цікаво. Об'єднання саме батьків. Так, я думаю, що спочатку була одна людина. Тобто хтось повинен це почати. І батьків треба закликати. Якщо батьки один, тобто батьків буде жити там 10, да, чоловік, наприклад, то директору вже не цікаво буде вступати в конфлікт, тому що їх вже багато. Навіть якщо один, хтось повинен почати. Нічого незаконного ви не робите. Ви дієте тільки в рамках закону. Є Конституція України, є закон про освіту. В чому саме є ваше порушення? Ні в чому. Потрібно діяти. І наостанок нашої програми. Що ви порадите нашим радіослухачам, які зараз нас слухають і які стикалися з такими проблемами, коли їх примушували здавати кошти у фонд навчальних закладів? Ну, по-перше, це не боятися. Закон на вашій стороні, а також діяти, направляти запити, допомагати директору. Може, директор не знає, що він, у нього є можливість надіслати бюджетний запит, щоб йому зробили ремонт у школі. Тобто, як-то стимулювати його також до дії, до вирішення суспільних вже питань. Почитати закони. Так, так. Можна виписку, витяг зробити з закону, надати директору, написати заяву, бажаю, для домашнього читання. У вільний час пролистати Конституцію України, вивчити ті статті, які потрібні саме зараз вам, і саме ті, які вам допоможуть вирішити ці питання. Які надають нам безоплатну освіту. Дякую вам, пані Наталю, шановні наші радіослухачі. Ви слухали програму «Тема дня». Ми сьогодні говорили про те, що робити, якщо у вас вимагають гроші у фонд школи або дитячого садка. А гостею нашої студії була сьогодні Наталя Давидова, викладач кафедри цивільного права та процесу у Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, адвокат. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Дмитро Полєвой. На все добре вам. З понеділка по п'ятницю обговорюємо одну з найактуальніших тем нашої дійсності. О 17:10 у прямому ефірі програма «Тема дня» зі Світланою Огнівенко. Сьогодні говоримо про те, чи зобов'язані батьки платити внески на потреби школи або дитячого садка. Що робити, якщо вас шантажують і вимагають гроші у фонд навчального закладу, який відвідує ваша дитина. Телефон прямого ефіру 096 447 1303. Радіо Дніпро.